Так і напишіть, що я за те, щоб майно Московської церкви, яка є агентурою Кремля тут в Україні, повинно бути конфісковано на користь Української церкви. І особливо треба розпочинати з наших українських святинь, які мають належати Українській церкві. І не робити з наших українських святинь, я вже називав там і Києво-Печерська лавра, і Почаївська лавра, і багато інших, розсадник російської антиукраїнської пропаганди. Це не те, що я таке зараз сказав. Наша політична сила про це говорить з дня нашого заснування, з дня, скажімо, нашої політичної, початку нашої політичної дії. І це є правильна державницька позиція. Так, але тема надзвичайно делікатна. Делікатна. І як тут не відкрити ту скриньку Пандори? Так, от власне, що ви дивіться, зверніть увагу, що ми націоналісти, ми свободівці, ми ніколи не, скажімо так, прилаштовуємося до якоїсь думки певної частини виборця, тому що нам це вигідно перед виборами. Ми говоримо і робимо те, в чому ми є переконані. Я розумію, що прихожани Московського патріархату, звісно, що не будуть сприймати мене і свободу, і, як то кажуть, якщо говорити вже на цей політичний манер, не будуть за нас голосувати. Та й не треба. Тому що ми відстоюємо державницьку позицію. І навіть якщо нас буде дуже мало, ми все одно будемо її відстоювати. І ми знаємо, що рано чи пізно прийде той час, коли в Україні буде дійсно єдина помісна православна церква, наша українська, з центром в Києві. Коли ми зможемо не мати тут, на території нашої держави, реального ворога, який працює проти України. Ви ж розумієте, що оця агітаційна їхня робота, ця пропагандистська їхня робота, вона ж послаблює державу. Зрештою, ми миру ніколи не досягнемо. Завжди буде війна, поки вони будуть діяти і працювати проти України. І я свідомо це говорю, так. І ми це зробимо рано чи пізно.